Системою алгебраїчних рівнянь називають ось такий набір рівнянь, які повинні задовольнятися одночасно. Кожне рівняння – це функція від деякої кількості змінних, разом вони утворюють систему. Розв'язати систему рівнянь – значить знайти множину всіх наборів значень змінних x1 до xm, при яких є вірними всі рівності системи. Якщо ж множина розв'язків є порожньою, то така система називається несумісною. Система має розв'язок тільки у тому випадку, коли кількість змінних m не більше кількості рівнянь n. Рівносильними називають системи рівнянь, множини розв'язків яких співпадають. Всі методи розв'язання систем базуються на переходах до рівносильних систем, які є простішими для розв'язання. Далі розглянемо методи розв'язання систем з двома змінними. В загальному випадку вони мають такий вигляд. Перше рівняння, тут є функція від змінних x та y, що дорівнює нулю. І друге рівняння, друга функція, також від змінних x і y, також дорівнює нулю. Розв'язки таких систем будуть записуватися у вигляді множини пар чисел. Тобто матимемо пари x0, y0, x1, y1, x2, y2 і так далі. Розпочнемо з першого метода, який отримав назву метод підстановки і полягає в наступному. Якщо з одного рівняння системи можна виразити одну зміну через іншу, скажемо, y буде дорівнювати f від x, тобто якась функція від іншої змінної, або ж навпаки, то після підстановки отриманого виразу у друге рівняння отримана система рівнянь буде рівносильна вихідній. Наприклад, маємо перше рівняння – це якась функція від x, y дорівнює нулю, і друге рівняння – це те, що ми виразили одну зміну через іншу. Тож, якщо ми підставимо ось це рівняння вперше, отримаємо функцію f від x, та замість y маємо f від x дорівнює нулю. Ну і друге рівняння залишається незмінним. Ось такі дві системи будуть рівносильними. Після цього потрібно, після підстановки, потрібно розв'язати отримане рівняння від змінної та від підставленої змінної, знайти звідси значення змінної x і підставити потім його ось це інше рівняння, з якого вже знайти значення змінної y. Зробимо це на прикладі. До речі, цей метод зручно використовувати, коли хоча б одна зі змінних присутня в системі лише у першому степені. Наприклад, нам потрібно розв'язати таку систему рівнянь. Перше з них x плюс y дорівнює 1, друге x квадрат мінус y квадрат дорівнює 2y. З першого рівняння бачимо, що зручно виразити змінну x через y. Рівносильним переходом до цього рівняння отримаємо, що x – це 1 мінус y. Ми просто перенесли y в праву частину, отримали це рівняння. Тепер підставляємо ось це значення x в друге рівняння, отримаємо таке. 1 мінус y в квадраті мінус y квадрат дорівнює 2y. Тепер розкриваємо ось ці дужки за формулою скороченого множення, маємо 1 мінус 2y плюс y квадрат мінус y квадрат дорівнює 2y. Бачимо, що y квадрат у нас скорочується. Отримаємо рівняння 1 рівне 4y. Звідси ж зрозуміло, що y дорівнює 1/4. Ми знайшли наше значення y. Тепер потрібно його підставити у вихідне рівняння для заміни і знайти значення x. Отже, x буде дорівнювати 1 мінус y, підставляємо 1/4, маємо 1 мінус 1/4, або ж 3/4. В результаті ми розв'язали цю систему і отримали таку відповідь. X дорівнює 1/4, y дорівнює 3/4. Як правило, коли пишеться відповідь, пишеться набір ось таких точок, де першою зазвичай вказують x, а другу y.
Далі їх можна через кому перелічувати і таким чином вказати всі знайдені розв'язки.